Ну і нині нам з нами на зв'язку вже має бути Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. Так, пане Володимире, бачимо вас, ви вже в етері. Доброго здоров'я. Добрий ранок, вітаю вас. Пане Володимире, з чим ви пов'язуєте бажання Путіна поспілкуватися? Наскільки правильно ми розуміємо з засобів масової інформації, які цю тему висвітлюють, то саме він ініціатором був розмови, Байден ніби погодився. Отже, про що саме йтиметься і чому ця розмова, знову ж таки, під ялиночку буде? Що вона принесе? Будь ласка. Ну, за словами американців, дійсно ініціативу виявив Путін поговорити цього разу, бо попередні рази то був Байден, то може в свою чергу вирішив зараз Путін ініціювати розмову. З чим він буде телефонувати, ми не знаємо і можемо не дізнатися, оскільки це буде закрита зустріч. І ми поки що не розуміємо, як будуть нам повідомляти чи ні в Вашингтоні, зокрема, про результати і про контент, тобто про зміст цієї розмови. Я думаю, що на поверхні така формально розуміння таке є, що дійсно вони просто мають обговорити перемовини, переговори, що мають відбутися в Женеві 10-го, а потім на Раді Росія НАТО 12-го, ОБСЄ 13-го. Дійсно, ціла низка переговорів, і я думаю, що треба принаймні визначитись з форматом. Бо зрозуміло зараз вже, що вони особисто зустрічатись не будуть, але будуть працювати робочі групи, але все ж таки керівники відповідних виконавчих органів влади двох країн мають визначитися з форматом. Хто буде зустрічатися, як мають пройти переговори, в який термін, таке інше. Можливо, що додадуться якісь нові умови з обох боків. Ну, сподіваюся, що немає якоїсь там сюрпризу такого неприємного характеру з боку Москви тут, але все можливо. Я думаю, що якщо дійсно є якісь нові ініціативи такі термінового характеру, про які дізнається Байден в цій розмові, то ми швидше про це дізнаємось. Я думаю, що швидше зателефонує пан президент американський нашому президенту. Але дійсно все можливо. Можливо, тут шлях до деескалації. Путін дійсно скаже, окей, якщо ви будете там на якісь наші вимоги щодо безпеки, забезпечення нашої безпеки, скажімо, реагувати більш схвально, то ми можемо відвести війська. Але я цього не очікую, оскільки вся ця ескалація робиться саме задля того, щоб був тиск. І на цьому тлі, на цьому фоні відбувалися ці переговори, бо якщо тиску не буде, то тоді всі більш розслабляться і в Україні, і на Заході, і тоді не так схвально, мабуть, не будуть вже намагатися дійсно схвалити якісь з путінських вимог. Пане Володимире, речниця Ради національної безпеки Сполучених Штатів Емілі Хорн наступне зазначила, що лідери двох країн обговорять низку тем, в тому числі майбутні дипломатичні відносини з Росією. А ще наголосила наступне, що адміністрація Байдена продовжує вести широку дипломатичну роботу із європейськими союзниками, партнерами і консультуючись та координуючи загальний підхід у відповідь на військове нарощування Росії на кордоні з Україною. Тобто, чи можна припустити, що саме нарощування військ і ситуація, яка може бути в контексті ескалації майбутньої, буде такою центральною, ключовою темою? Чи все-таки будуть порушуватися і інші? Ні, абсолютно це буде порушуватись. Ну як, з боку Заходу і України головне питання – це дійсно нарощування військ, це пріоритет, на це буде фокус, на це буде акцент. З боку Росії вони кажуть, та нічого ми не нарощуємо, це просто війська на своїх там базах, таке інше, але нас турбує приближення НАТО і там як НАТО працює з Україною, це нас хвилює. Але насправді зрозуміло, що з обох боків обидві сторони вважають і розуміють, да, що мова буде йти саме про це, ситуація на кордонах України. І такої ургентної, інтенсивної дипломатії телефонної, зокрема, не було б, якби Росія не створила цю чергову ескалацію. Це зрозуміло, очевидно, щоб там не говорив офіційно, формально речники Кремля, вони також розуміють, що мова має йтись саме про це. Скажіть, будь ласка, потім, якщо відбудеться ще й спілкування з Володимиром Зеленським, це буде просто, ну, даруйте таке собі поінформування нашого президента, про що саме йшлося, і чи повною мірою в такій розмові пан Байден, якщо він зателефонує і буде відбуватися, власне, контакт між саме президентами, то буде відвертим з Володимиром Зеленським?
Ну, Байден взагалі-то має таку рису в своєму характері. Він зазвичай відвертий доволі в таких прямих перемовинах на публіку. Іноді також може бути дуже відвертим, але в особистих перемовинах з людьми, з лідерами він завжди каже напряму, бо має вже такий досвід і має таку схильність. Але треба розуміти, що наші позиції тут погоджені, нашу позицію знає добре Вашингтон і навпаки. А от дійсно вчора телефонував державний секретар Блінкен до нашого керівника держави. І тому можна сказати, що зрозуміло, там не буде фактично фізично в цій кімнаті представників України, коли буде Байден розмовляти з Путіним, але неформально, не фізично, віртуально Україна там буде присутня. І якісь серйозні рішення щодо долі України, майбутнього України не можуть бути там прийняті. А якщо будуть прийняті, то це все абсолютно не означає, що вони будуть реалізовані через те, що все одне виконувати якісь рішення і приймати остаточні рішення щодо нашого майбутнього, нашої безпеки і стратегічного майбутнього маємо ми тут в Україні. Дякую, пане Володимире, за коментарі. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, був з нами на зв'язку.